Олена прийшла до поліклініки, аби закрити лікарняний. Каже, замість декількох кабінетів набагато легше зайти в один, у електронний. Мій врач був в відпустці, був другий врач. І от це один врач, другий врач. Провела в кабінеті 10 хвилин, а онлайн-больничний – це мені від врача і одразу на роботу. Медики розповідають, під час загострення пандемії щодня відкривали десятки листків непрацездатності. Якщо це виклик додому, документ заповнює сам лікар. Якщо на дому був виписаний лікарняний лист, то здаються корешки. Ми просимо пацієнтів правильно сказати місце роботи. Часто і міняється це названня, і потім відділ кадрів або бухгалтерії не приймають на производстві. Ми переписуємо, черкаємо, а більше двох исправлень – це треба міняти лікарняні листки, тим більше зараз їх не вистачає. Аби спростити процедуру, МОЗ та Пенсійний фонд запустили систему електронних лікарняних. Поки її тестують, тому паперовий документ не скасували. До вересня. Восени листок непрацездатності остаточно перейде в мережу. Під час прийому лікар самостійно заповнюватиме форму та буде надсилати її до онлайн-реєстру. Працівник теж може знайти онлайн-документ на веб-порталі Пенсійного фонду. Страхувальник бачив, як уже сформовані лікарняні в своєму кабінеті, а застрахована особа бачила у своєму особистому кабінеті суму лікарняного, номер лікарняного листа і його статус. Скорочується час на оформлення лікарняного, скорочується час на оплату цього лікарняного. Кожен листок непрацездатності завіряється електронним підписом. Тож у базі видно, хто і коли видав лікарняний. Народні депутати вважають, від того поменшає липових документів. Кожен рік втрачає 1,5 мільярда гривень на підробних лікарняних. Це зменшить ризик корупції, це однозначно. За кордоном така система вже працює. Зокрема, у Сполучених Штатах застраховані працівники навіть і не знають, як це – нести медичну довідку роботодавцю. Усе онлайн. У деяких країнах Європи ще простіше. У Швеції та Великобританії тиждень можна хворіти без будь-яких підтверджень лікаря. У Німеччині – 3 дні поспіль. А от у столиці Євросоюзу – Брюсселі. Без документа від медустанови – зась. Там і досі в ужитку паперові лікарняні. Максим Чумак, Валерія Забірко, Євген Бачив, телеканал «Донбас».